тренуємося ми кожен день, у нас тільки після ігри вихідний. Сьогодні у нас звичайно легеньке тренування, розтяжка, розбіжка, поіграємо маленький турнірчик, потім у нас сьогодні баня, масажі, такий встановительний день. А завтра вже у нас двохразове тренування. Перше тактичне тренування в кінотеатрі «Планета». Ми будемо переглядати гру з Поліссям, вказувати на помилки. В одному з трьох зіграних матчів другої ліги чемпіонату України з футболу Хмельницьке Поділля виграло. У другому турі програло. Матч третього туру з Житомирським Поліссям для хмельничан завершився нічиєю. Ще потрібно додати нам в тактичних діях. Ну і, звичайно, більш агресії в атаці, більш реалізація у нас хромає моментів вдосталь за ці ігри, але мало забитих м'ячів. Потрібно працювати над реалізацією. Після трьох ігрових турів на рахунку Поділля є один гол. Його клуб забив у матчі з рівненським Вересом. Була тяжка гра, грали якби дві рівні команди. Ну, ми не програли їм не боротьбу, ми виграли багато підборів. Я думаю, завдяки цьому і виграли. Там хорошо проявили себе Ян Мороговський, там з краю майже завжди обіграв свого опонента. Алішер зацеплявся за м'яч. Тобто, в защиті, як ви знаєте, у нас був Олександр Головик, ну, і Сережа Швець. Поразкою для хмельничан завершився перший домашній матч сезону в другій лізі чемпіонату України з футболу. Ми грали вдома з Минаєм. На жаль, проіграли. Ну, дуже нам було обідно за це пораження. Ми не заслуговували на поразку. Але, думаю, в наступних матчах ми вдома виправимося. Матч четвертого туру другої ліги чемпіонату України з футболу Хмельницьке Поділля зіграє 11 серпня вдома з «Чайкою» з Київщини. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.